Біфрен. Спокій за ясної голови. Надя Дорофєєва вже назовсім повернулася в Україну, і тут життя співачки забурлило. Зустріч з патроном, ефіри, романтичні побачення з новим коханим, перший виступ Дмитро. І, звісно, інтерв'ю ЖВЛ. Нам Надя розповіла те, що, здається, розповідати і не збиралася. Чим нас здивувала зірка? І тепер здивує ще й вас. Дивіться. Співачка Надя Дорофєєва у лютому готувала до виходу свій перший сольний альбом і не підозрювала, що все написане доведеться просто викинути у смітник, бо життя перевернулося догори дригом. Перші 3 місяці була в ступорі. У першому інтерв'ю ЖВЛ за часи війни Дорофєєва розповіла про життя за кордоном і повернення додому. І про родичів в анексованому Криму. Навіть не уявляю, коли ми побачимось. Коли вирішила, що стосункам з Дантесом кінець, і як почався роман із Кацуріним. Ми закохалися. Все дуже просто. Ми закохалися. Ексклюзивні зізнання Дорофєєвої далі і тільки в ЖВЛ. Надя Дорофєєва війну зустріла в Києві і перші дні ховалася в своєму будинку із подругами. Та врешті виїхала до Європи. Разом з командою Надя брала участь у благодійних концертах на підтримку українців і навіть співала гімн України на одному з футбольних матчів. Та, зізнається, не почувалася за кордоном комфортно. Перше відчуття – відчуття провини, звичайно. Ті, хто за кордоном, емоційно слабкіші. Нині вся родина Наді досі перебуває в окупованому Криму, звідки Додо родом. Це мама, тато і брат зі своєю сім'єю. Вони переживаються дуже складно і навіть не уявляю, коли ми побачимось. Я так сумую за родиною, я так хочу їх зустріти. Моя сім'я – це найважливіше, що в мене є. До повномасштабного російського вторгнення близькі постійно приїздили до Наді в Київ. А сама співачка заприсяглася, що поїде у Крим лише, коли він знову стане українським. І не тільки, щоб побувати вдома, а й концерти дати. Графік виступів Дорофєєвої був повністю розписаний до 24 лютого. Цей рік мав стати роком трансформації для неї. Та не думала Надя, що зміни будуть саме такими. Цей рік для мене рік сміливості. Тому що в мене починалось нове творче життя, новий альбом перший великий альбом. Я вже знала, що ми розлучаємось з чоловіком, і це був такий для мене зовсім новий етап. Розлучення Наді зі співаком Володимиром Дантесом приголомшило їхніх прихильників на початку війни. Хоча до того, як виявляється, йшло місяцями. При цьому обидві зірки запевняють, що змогли зберегти теплі дружні стосунки. Попри те, що простим їхнє розставання не назвеш. Воно було дуже складним. Дуже. І ми спілкувалися з Вовою про це, мені здається, півроку постійно. Тому що ми поважаємо один одного, любимо один одного. І просто розуміли, що ми друзі. От ми так довго це розуміли, і все одно ми хотіли спробувати ще. І ось це найгірше, коли тобі так комфортно з людиною, нам дуже добре жилося. Але воно вже не працює, як жінка і чоловік. Шоковані фани пари були й тим, що за півтора місяці до розриву Надя і Вова разом відпочивали в Мексиці і мали абсолютно щасливий вигляд. В цю поїздку ми вже їхали і знали, що ми так даємо, начебто, останній шанс. Це була супер відпустка. Я в захваті від неї залишилася, але ми вже відпочивали більше як друзі. Ми повернулися потім і сказали один одному, що, напевно, треба розходитись, як чоловік та жінка. У мережі одразу стали ширитися чутки, що Надіним новим обранцем став друг родини – ресторатор Міша Кацурін, який так само несподівано оголосив про розлучення з дружиною Дашею. Здогадки стали фактом, коли Надю і Мішу вперше застукали за романтичними обіймами у Португалії. Я не з тих, хто любить такий піар. Він мені не подобається. Дуже багато негативу, дуже багато надуманих історій. Мені на такого не розповідали, що в мене просто, я реально була в шоці. Неслося жахливе просто. І ми вже вирішили, що, знаєте, коли за тебе додумають, люди починають злитися прямо. Вони починають придумувати історії. Врешті, щоб припинити хвилю хейту і негативу, Надя та Міша зізналися, що тепер разом.
я відчувала, що несправедливо, брехня, неправду кажуть. І ми написали про те, що ми разом тільки через те, що просто так вже так. Якщо там ви десь нас один разочок десь побачите, так, так. Ми закохалися. Все дуже просто. Ми закохалися. Люди дуже багато придумали в цій історії. І десь є правда, десь її немає. Але це моє життя. На противагу роману Надії і Міші, їхні колишні Даша і Вова теж скрізь бувають удвох. Тож ЗМІ вже і їм приписали роман. Що ж про це каже Надя? Це їх історія, яку я дуже поважаю і вважаю, що Вова сам повинен, якщо він хоче щось розповідати. Зараз Дорофеєвій не до смакування чужих пліток, бо в неї після повернення всередині літа в Україну купа роботи. Нині співачка активно дає концерти та знімає кліпи. Хоча ділиться, взятися за музику змогла не одразу. Я перші 3 місяці була в ступорі. Я захотіла написати українські пісні, і мені було так складно. Просто мелодія не йде, я просто сиджу. Таке відчуття, що зібрали твою силу якусь. Ось якось так було. Потім я зібралася, і це надало мені крил. Першим ділом Надя переспівала свою відому пісню «Разноцветная» українською. А ще заспівала «Думи» дуетом з Артемом Півоваровим. От так і назбиралося натхнення на новий україномовний альбом під назвою «Сенси». Надя зізнається, що бажання співати свої старі російськомовні хіти відпало зовсім. Виняток вона робить тільки для військових, коли просять. Вони попросили військових заспівати хіти, тому що вони хочуть згадати, що їм подобалось. І, ну, звичайно, я для них це співаю. Але в мене дивне відчуття, коли я співаю ці пісні зараз. Нині свою місію Надя бачить в тому, щоб допомагати людям піснею. А ще дуже хоче, щоб повернувся голос країни, який почали знімати ще до війни. Бо музика – це те, що рятує її від психологічного виснаження. Зараз допомагає жити особисто мені. Читання книжок. Читання книжок, тому що вони не тільки відволікають тебе, а вони тебе наповнюють, реально наповнюють. І друга фаза для мене – це завжди тіло, це спорт. Не треба про це забувати. Сил немає, але ти повинен, коли ти себе вмикаєш, в тебе з'являються ці сили. А сили нам всім знадобляться, щоб дочекатися перемоги. І Надя всіма силами намагається наближати її на своєму культурному фронті. Мені здається, що найважливішим після перемоги буде віддати шану всім загиблим. Я би дуже хотіла, щоб ми повернули свій дім. Бажаю нам всім, щоб ми зробили Україну найкращою країною в світі.